Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс. Що у нас чергова перемога нашої організації. Це автівка, класна Kia Sorento. Її здобути допомогли нам наші партнери, наші надійні друзі. Щодо Freedom, Міра, Юля та інша команда. Ви неймовірні, дуже вам вдячні за цю допомогу. А також вдячні Каріні за те, що вона активно включилась в допомогу саме цьому підрозділу. Тож сьогодні урочисто ми передаємо ключі від автівки класному бойовому підрозділу. Дякую від морської піхоти 37-ї бригади. Дякую всім небайдужим, які допомогли нам з придбанням цієї автівки. А також вона буде виконувати бойові завдання на всіх напрямках, захищаючи нашу батьківщину. Дуже велике дякую Каріні, яка допомогла і всі зусилля приклала для цього, щоб я отримав цю машину. Дякую всім небайдужим. Слава Україні! Героям слава!